Шановні колеги, шановні глядачі, хотілося б звернути увагу, в першу чергу, на питання, яке останнім часом було дуже піднято засобами масової інформації. Це питання розслідування зриву спецоперацій так званих вагнерівців. Ми вважаємо, наша політична сила, про те, що цю спецоперацію потрібно повертатися до неї, потрібно розслідувати. Нам дуже не подобається те, що створена тимчасова слідча комісія, яка була створена під приводом того, що в першу чергу буде розслідувати саме ця справа, на даний момент не працює. Ми настоюємо на тому, щоб всі опозиційні фракції, які готові тут працювати і готові відвідати цю комісію, були залучені до неї, але за виконанням однієї важливої умови. Це безпосередньо те, що повинні бути внесені зміни до постанови про створення цієї комісії, і там повинно бути прописано першою строчкою, це те, що першим буде розглядатися саме питання вагнерівців. Після того, як інтерв'ю президента було заявлено ним, що це була спецоперація не наших спецслужб, що він розмовляв з Лукашенком, що операція могла б надати шкоди нашій національній безпеці, це питання потрібно поставити зараз в першу чергу на порядок денний. Тому що люди, які безпосередньо приймали участь у цій спецоперації, кажуть про те, що вона виконувалась в інтересах нашої держави. Про це кажуть і люди безпосередньо, які приймали в ній участь, і наші міжнародні партнери, які допомагали нам її організовувати. Тому ми ще раз кажемо про те, щоб владою були внесені зміни до постанови і прописано першим питанням, це розгляд комісії, розгляд питання, що стосується вагнерівців. Дуже дякую. Шановні колеги, на Банковій зараз реальна паніка. І вони не знають, що робити після фактичного зізнання Зеленського в тому, що він міг злити цю спецоперацію і ще й порадів з того, що вона була зірвана. Тому питання створення тимчасової слідчої комісії зараз постає актуальним, як ніколи. Проте, сьогодні та тимчасова слідча комісія, яка вже створена для розслідування дій вищих посадових осіб, вона не включає в свій порядок денний питання вагнерівців на першому місці. І хоча було досягнуто домовленості, що комісія має почати роботу саме з питання розслідування ситуації навколо вагнерівців, і з такою умовою представники «Голосу», «Батьківщини» і «Європейської солідарності» заходять і беруть участь в роботі цієї комісії, ми зараз говоримо про те, що ці домовленості можуть бути зірваними. І нам обіцяють лише на словах пообіцяти, що ця постанова буде проголосована, а потім уже сама комісія розпочне свою роботу саме з питання вагнерівців. Проте у нас є абсолютно всі підстави не довіряти усним обіцянкам. Тому що парламент сьогодні в частині монобільшості, він керується з Банкової і не є самостійним. І якщо представникам більшості скажуть блокувати питання вагнерівців, питання розгляду зради і зриву спецоперації, то вони будуть блокувати, незважаючи на всі усні обіцянки. Саме тому ми наполягаємо на тому, щоб в постанові було зафіксовано, що першим порядком денним роботи цієї тимчасової слідчої комісії буде питання зриву спецоперації по вагнерівцям. Інакше ми розглядаємо питання відкликання своїх кандидатур щодо участі в цій комісії через те, що домовленості, які були досягнуті, зриваються. А те, що сьогодні Банкова готова зривати абсолютно все і намагається вкидати фейкові ще речі і знову перекласти питання уже зради, яку фактично вони самі зізналися і вже майже доведено, що це було зі стін Банкової, з Офісу Президента Зеленського, намагатися знову перекласти на Порошенка, на попередників, то, знаєте, це вже істерика, яка свідчить про одне, що вони будуть
юлити, вони будуть викручуватися, вони будуть робити все для того, щоб правду ми не дізналися. Але я впевнений, правду ми дізнаємося обов'язково. І вона буде оприлюднена. Дякую за увагу.